Ірині Твердохліб користуватися паркувальним місцем доводиться часто. Проте не завжди жінка може це зробити без проблем. Вона говорить, найчастіше суперечки трапляються з дівчатами. Вони займають не свою частину стоянки і починають хамити. Якщо ви навіть маєте вартісний транспорт, да, маєте можливість його обслуговувати, ну невже оце місце найнеобхідніше для вас? І ви не можете зупинитися в іншому місці? Невже навіть оці заклики не впливають ніяк на свідомість тих людей, які не по праву займають це місце? Це паркувальне місце для людей з інвалідністю. Оснащене воно відповідними знаками та розміткою на асфальті. Та чи всі учасники дорожнього руху дотримуються правил паркування? На території паркувального місця біля Європейської, 19, місце зайняте. Власники залишили свої автомобілі на невідведеній для них частині стоянки. Ірина Твердохліб викликає патрульну поліцію. На паркувальне місце для авто людей з інвалідністю. Я сама пересуваюся на інвалідній коляскі, і мої місця зайняті зараз. Чи можна якось розрулити цю ситуацію? Доки чекаємо приїзду поліціянтів, один з водіїв-порушників повертається до свого автомобіля. З нами говорити не захотів. Мовчки сів у авто і почав від'їжджати. Ірина Твердохліб хотіла поспілкуватися з водієм. Навіть перекрила йому дорогу. Але він все ж зміг виїхати. Вибачте, будь ласка, стоп, вибачте, будь ласка. А ви маєте право на це паркувальне місце? Стоп, зупиніться, будь ласка, зупиніться. Стоп! Будь ласка, зніміть. От поговоріть зі мною, будь ласка. Поговоріть зі мною трішечки. Я думаю, що ця людина все-таки не має інвалідність, але має душевну і духовну інвалідність. Ми прочекали майже годину, та патрульні так і не приїхали. Дізнаємося, в чому причина. Стосовно виклику, який зверталася громадянка, ми вияснили у 13:12. Заявниця зателефонувала на лінію 102. Але хочу зазначити, що ці повідомлення, які йдуть на лінію 102, вони не одразу патрулям йдуть. Диспетчер приймає повідомлення, потім його надсилає вільному екіпажу. Втім, в Полтаві є водії, які не займають паркувальні місця людей з інвалідністю. Серед таких – Євген Дикань. Люди не повинні поставити машини, тому що, будемо так чесно, інвалідам і так в житті не повезло. Треба хоч в цьому їх підтримувати, тому що життя така штука, що ні де Бог, не звісно, що буде з нами завтра. З початку року патрульні виявили 163 випадки порушення правил паркування. Їм виписали штрафи на суму від 60 до 100 неоподаткованих мінімум доходів громадян. Якщо це країна рівних можливостей, да, рівних якихось достатків, спілкувань, ну, тобто інклюзивного статку, да? То ми не повинні в чомусь виділяти. Якщо це територія загального користування, будь ласка, але якщо територія, яка конкретно стосується вас, будь ласка. Марина Покшіна, Павло Бардиш, Ігор Лук'яненко, Полтавська телевізійна студія «Місто».